бути мамою. У Львові відзначають Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Мамине молоко цінне як для розвитку дитини, так і для здоров'я самої породжениці. До того ж, доведено, природно годуючи дитину, тривалий час жінка зменшує ризик онкологічних захворювань. Про те, чим корисне грудне вигодовування, розкажуть наші журналісти. Віталіна лише декілька місяців тому стала мамою. Каже, грудне вигодовування робить її спокійною за немовля. Жінка – прихильниця природного годування і за рекомендацією медиків готова вигодовувати своє чадо до 2 років. Дитинка здорова, мама спокійна, я її відчуваю, вона відчуває мене. А щодо користі молока, то, напевно, ніхто, напевно, не сумнівається у світі. Найкорисніше – це мамине здорове, якісне молочко. Та таких, як Віталіна, не так вже й багато. На материнському молоці зростають лише близько 40% дітей у всьому світі. Поряд із товарами дитячого харчування жіноче молоко знецінюється. За словами спеціалістів, грудне молоко не лише дає імунітет дитині, а й зміцнює здоров'я матері та навіть допомагає скинути вагу. Основні правила – це є рано прикласти до грудей протягом першої години після пологів. Годувати за вимогою, тоді, коли дитина того хоче. Тоді буде часто стимуляція молочної залози і молока буде виділятися достатньо. Годувати виключно грудним молоком протягом півроку. Склад такого молока постійно змінюється відповідно до потреб дитини. Пізнє молоко густіше та містить більше жирів, а перші потоки молока містять більше рідини. До 6 місяців дитині не потрібна навіть вода, бо усі необхідні компоненти є у молоці. Так як здоров'я дитини починається з народження і першим елементом, який може якісно забезпечити її грудне вигодовування, то ми вирішили почати діяльність нашого центру з такої гарної події, відсвяткувати разом з цілим світом Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Послухати слушні поради прийшли як досвідчені, так і майбутні матусі. Надія рекомендує вагітним жінкам перш за все не боятися цього процесу. Кажуть, без материнського молока діти виростають байдужими і агресивними. Це є дуже позитивний аспект у вихованні, годуванні, тобто, щоб дитина могла дійсно отримувати все найкраще. І це і дуже неабиякий психологічний і емоційний розвиток дитини. Бо найкраще дитина реагує, сприймає і спілкується світом через маму. Хочу почерпнути для себе щось нового, оскільки я студент-медик і ніби вже трошки освічений в цьому питанні. Але мені цікаво і дуже добре, що такі заходи проводять. Це дуже корисно для багатьох мамів і батьків. Рекомендована тривалість грудного вигодовування до 2 років. Лише 3% матерів не можуть мати молока. Іншим же лікарі радять не ігнорувати природні контакти з дитиною. До слова, порівняно з 2007 роком, кількість жінок, які годують грудьми, зросла на 10%. Валерія Паненко, Юрій Кість, «Правда тут».